На свіжому повітрі біля пам'ятника Олександру Полю за партами учні та вчителі, представники комунальних підприємств і чиновники, прості перехожі і журналісти. Усі, бажаючи перевірити свої знання з мови, готуються до диктанту. Серед двох сотень городян і учень сотого ліцею Артем Ткач. Я знаю, що цей диктант буде присвячений Олександру Полю, а саме біографічні книги про нього. А от Наталя Шейко викладає у школі українську мову та літературу. Сьогодні вона прийшла на диктант разом зі своїми учнями. Каже, дітей вчить цінувати історію власного краю. І уроки мови проходять більш цікаво, коли під час них використовують багато інформації з історії. Ми щороку беремо участь у всеукраїнському радіодиктанті. Плюс у нас в школі є свої традиції, ми теж пишемо радіодиктанти. Але в нашому місті, мені здається, це перша така подія, тому ми залюбки долучилися. Читав диктант сучасний український письменник та громадський діяч Віталій Капранов. Коли побачив, яка кількість дніпрян заради перевірки знань з української мови відклала справи, був шокований. Я в шоці, просто в шоці. Оце неможливо, це в принципі це неможливо вообще ні в яких парах. Щоб зібралися люди за своїм бажанням писати диктант. Ви пам'ятаєте всі диктанти в школі, так? Це неможливо в принципі, а особливо, коли йдеться про героя місцевого. Писали городяни уривок зі статті дніпровського історика та краєзнавця Ігоря Кочергіна. Цей фрагмент брати Капранови використовують у новій книжці, над якою наразі працюють. Починаємо? Всі готові? Чи знаєте ви своє рідне місто? Чи звертали увагу на скромний постамент на проспекті Дмитра Яворницького? Віталій Капранов розповідає, їхній новий літературний доробок відкриє багато цікавого з життя легендарного краєзнавця, підприємця та громадського діяча Олександра Поля. Він місцевий, тутешній, він не робив із Дніпра, знаєте, це другий Париж, це третя Венеція, це п'ятий Рим, нічого, Дніпро – це перший Дніпро. І от, власне кажучи, це усвідомлення самоцінності, це те, чим ви заразилися у Поля. І мені би дуже хотілося, щоб ми всі заразилися цьому Полю. Прочитати книжку та дізнатися більше про видатного земляка Олександра Поля дніпряни зможуть вже незабаром. А от під час диктанту мали змогу зрозуміти, чи підкорилися їм нюанси українського правопису. Перевірити усі роботи мають до Дня міста. Це робитимуть викладачі української мови та літератури Дніпра. На День міста ми нагородимо найкращих. Скажу одразу, їх буде багато. Тобто ми не будемо підкреслювати одного-двох людей, ми будемо підкреслювати якомога більше переможців. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».